Родина із Закарпаття залишилась без даху над головою. 11 лютого пожежа сталася в квартирі на вулиці Паркані міста Мукачева. Вогонь знищив кімнату та домашнє майно. Причини збитків встановлюються. На гасіння залучалось 2 одиниці техніки 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. Тим часом через соцмережі небайдужі вже збирають допомогу потерпілим. Адже усе майно та одяг згоріли. Також родині потрібна практична допомога по ремонту. Свою допомогу ви можете надсилати за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах, або ж телефонувати за номером